за заступництво та молитвами наших святих князя Володимира, княгині Ольги, Бориса, Гліба і всіх українських святих. Зляйся милостиво, навідайся, зціли та захисти наших братів та сестер України, які шукають єдності та кінець розбрату та війни, розв'язані путінським режимом. Пом'яни та зачисли до лику святих тих відважних воїнів, які віддають своє найцінніше життя за волю України. Пом'яни всіх слуг Божих, що стали жертвами кривавих нападів та агресії з боку путінського режиму. Всели мудрість та відвагу всім державам, які мають обов'язок захистити Україну та зупинити путінську агресію. Бо Твоє ім'я є святе, сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, good and loving God, hear us today as we pray as an American nation for our brothers and sisters in Ukraine who stand up to the aggression of the Putin regime and Russian government. Guide the brave people of Ukraine to stand up for freedom and democracy and to strive for peace. We ask you through the intercession of the great Ukrainian saints of Volodymyr, Olga, Boris, Gliba, and the martyrs of the 20th century to grant peace to our nation and to strengthen the resolve of all freedom-loving peoples of the world to support Ukraine and to lodge extreme sanctions against the Russian regime. We ask this through Christ our Lord. Amen.